24 вбитих десантника за один день. Таким стало 31 липня 2014-го. Поблизу Шахтарська бійців 25-ї бригади бойовики розстріляли з танку. Від того запеклого бою минуло вже 5 років, та люди досі не можуть про нього забути. До меморіального комплексу біля Дніпропетровської облдержадміністрації 31 липня приносять лампадки, свічки та квіти в пам'ять про загиблих захисників. Найтяжче втрату переносять матері. Світлана 5 років тому поховала сина. Хлопцеві тоді ледь виповнилося 20 років. Жінка згадує, коли дізналася про загибель сина, не одразу зрозуміла, що саме відбувається. Каже, з того часу живе наче у тумані і досі не може в це повірити. Да, 5 років пройшло. Про трагедію тяжко згадувати і волонтерам. Юлія допомагає військовим з 2014 року. Розповідає, багато хлопців стали її добрими друзями, тому трагедію Шахтарська сприйняла як особисте горе. Особисто для мене, як для волонтера з 2014 року, це особиста трагедія, тому що ми з бійцями завжди були поруч. Багато хлопців, з якими ми спілкувалися, з сім'ями були знайомі, загинули. Тому це, можна сказати, що особиста трагедія для тих волонтерів, які опікуються військовими. Пам'ять загиблих вшанували й священнослужителі. Помолилися за спокій полеглих та за якнайшвидше настання миру в Україні. Проте і рейд Дмитро, військовий капелан, і на фронті бував неодноразово. Та звістка про загибель 25-ї бригади вразила чоловіка, адже в тому бої він втратив знайому людину. Я в цей день втратив знайому людину. Це чоловік прихожанки храму, там, де я служив, Градиський Володимир. І ця звістка, звичайно, так мене дуже... Дуже мене вона вразила, ця звістка, хоча я вже їздив декілька місяців, вже їздив на фронт, їздив, підтримував хлопців, але от якраз, от, знаєте, для мене ця звістка таким стала певним переломним моментом. За спасіння душі, милуй нас Боже. На алеї героїв зібралися сотні людей. Всі вони пам'ятають про полеглих у бою та власним прикладом доводять – пам'ять ніколи не вщухає. Катерина Нічик, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».